Господь з вами читання святого Євангелія від Луки. Слава тобі, Господи! Того часу Ісус розповів своїм учням притчу: погляньте на смоківницю і на всі дерева, коли вже пускають листя, і ви бачите це, то самі знаєте, що близько літо. Так і ви, коли побачите, що це збувається, знаєте, що близько Боже Царство. Бо істину кажу вам, що не мене рід цей, як усе станеться. Небо і земля проминуть, а мої слова не проминуть. Слово Господнє. Весь час в дорозі, весь час в паломництві. Таким є наше життя, наша мандрівка. До Божого царства, про яке сьогодні говорить Господь, до тої мети, до якої ми прямуємо, і Ісус, який в цих останніх днях особливо говорить нам про різні знамення, які будуть передувати цьому пришестю Божого царства, цьому кінцю світу. В попередніх днях ми теж чули, як Ісус говорив про знамення на небі, говорив про різні катаклізми, про, про війни, про те все те, що буде відбуватися. І часом, може, інколи ми теж дивлячися на, на те, що відбувається в світі, можемо сказати, здається, що вже ось-ось прийде кінець світу. Здається, що ось ось уже ці знамення. Хоча насправді в історії. Весь час, весь час, дійсно, ми ці знамення бачимо. Але знаємо, що цього дня, години, коли Господь прийде, вдруге ніхто з нас не знає. Натомість може бути різна реакція, різна реакція на цей прихід Господа. Дві можливі реакції, також ми чули в цих попередніх днях, як Ісус говорив, говорив про те, що. Ті, які будуть бачити ці знамення, ті, які будуть бачити знамення, що говоритимуть про пришестя Господа, про друге пришестя Господа, які будуть свідками цих різних подій, часто таких трагічних подій, то будуть сповнені величезного страху, такого смертельного страху, будуть сильно боятися, будуть наповнені страхом. Це одна із таких постав людини. Одна із таких реакцій людини, яка, яка бачить, яка також усвідомлює собі, що щось таке відбувається, як реакція людини на, те, на ці знаки, які будуть перед тим пришестям Господа. А друга реакція людини, це та, про яку теж ми сьогодні чули під час співу чи після співу. Алілуя, це слова з Євангелії від Луки. Вчора ми ці слова чули в Євангелії, але сьогодні ми чуємо теж їх в цьому співі між Алілуя. це слова, які Господь каже: випростайтеся і підійміть свої голови, бо наближається викуплення ваше. Зовсім протилежна реакція. Реакція, про яку каже Ісус, що це є таке випростання, випростатись. Підняти голову, якби бути, бути гордим з того, що, що приходить Господь, радіти з цього, бути якби, сповненим радості, радості з того, що я зустрічаюся з кимось, кого чекав. Дві різні реакції: величезний страх, розпач, смуток, людей, які. Які зустрічаються, зустрінуться з цими подіями, коли Ісус прийде, і друга реакція людей, які, які радіють з того, що зустрічаються з Господом, що це не є лише якісь страшні події, що це не є лише для них якісь катаклізми, але що це перш за все, це є пришестя, це є зустріч з Господом. І, власне, теж ця реакція людей, які радіють з пришестя Господа, можлива завдяки вірі, завдяки тому, що, що людина вірить в Бога, вірить в Його слова, що людина чекає на нього. І до цього теж, напевно, запрошує нас Господь, особливо час Адвенту, який ми вже зараз розпочнемо, через кілька днів, це буде такий час приготування на пришестя Господа. Це можливо завдяки вірі. Так як і багато чого в нашому житті можливо, власне, завдяки вірі. Може, як християни, подумаємо собі, чи може інколи ми зустрічаємо таких людей в нашому житті, або ми інколи, може, теж особисто досвідчили ми чогось такого, що говоримо, що якби не я не був людиною віруючою, якби я не була людиною віруючою, то я би не міг цього перенести, якби не міг. Так жити, я би не міг так чинити. Віра нам в цьому теж допомагає. Те, що можемо пробачати, чи, наприклад, те, що можемо любити, те, що, що по-люськи, є неможливим, любити навіть наших ворогів, молитися за них. Те, що те, що ми можемо виконувати якісь справи, речі, жити так, а не інакше, те, що це відбувається, це часто завдяки тому, що я, Господь мені дає в серці цю віру, і вона мені допомагає. Це можливо завдяки вірі. І власне, тому теж інколи людина, котра, Котра десь цього не переживає в своєму серці, дивлячись на життя такої людини, такого християнина, може побачити що в житті цієї людини щось надзвичайне. Щось що, з одного боку, таке саме звичайне життя, як є і в неї, а з другого боку, побачити, що є в серці цієї людини щось, що, що спонукає її жити так, а не інакше. Брати і сестри, Господь приходить до нас, і Господь теж запрошує нас, щоб ми, напевно, переживали теж наше життя, так як сьогодні Він каже ці слова, випростайтеся і підійміть свої голови, бо наближається викуплення ваше. Щоб ми переживали теж наше життя з цією вірою, з свідомістю того, що що Він є з нами, що Він товаришує нас, що ми прямуємо до зустрічі з Ним. І щоб також, може, навіть особливо ті події, котрі, котрі не завжди є такими легкими в нашому житті, але щоб він теж допомагав нам, даючи віру, даючи сили. Переживати це з радістю, з тої свідомістю того, що, що він є близько, що можемо його зустрічати всюди там, де, де він до нас приходить, в щоденному житті, приходить в Євхаристії, в молитві в своїх таїнствах приходить в іншій людині, приходить в різних подіях нашого життя, не завжди може, теж таких, які є для нас легкі, але в яких. Він нас не залишає, в яких він нас веде щоденно, тримає нас за руку. Амінь.